Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Атомна енергетика залишається ключовим елементом енергетичної безпеки України. Особливо зараз в умовах війни. Не випадково саме проблемам впровадження інновацій у цю галузь безпеки була присвячена представницька міжнародна конференція, яка була організована Інститутом проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук України за участю Українського ядерного товариства, Енергоатому та багатьох інших профільних інституцій. Більш докладно про теми, що обговорювались на цій конференції, майбутнє атомної енергетики та вклад українських науковців в розвиток цієї галузі, ми будемо говорити з директором Інституту проблем безпеки атомних електростанцій, академіком Національної академії наук України Анатолієм Володимировичем Носовським. Вітаю, Анатолій Володимирович. Конференція, дійсно, яку ви провели, вона вразила. Ну, думаю, щоб інакше не могло мене особисто, як пересічного учасника. Це я пам'ятаю точно, і я з особливою відповідальністю віднісся до своєї доповіді. Але це, думаю, що не випадково, тому що дійсно атомна енергетика за всіма вимірами стоїть на першому місці. Перше, завдяки атомній енергетиці у нас взагалі є енергетика, оскільки це вже, не знаю, 80 чи 90% питома вага, особливо після руйнувань теплової енергетики нашої. Безпека атомних станцій – це питання від створення атомних станцій, взагалі, як кажуть, мирного атому по сьогоднішній час. Друге – це постійна турбота про те, щоб вона існувала і постійно пішли йти реконструкції, продовжувалися терміни використання, проводились інновації, щоб навіть достатньо старі станції працювали як нові. І, звичайно, актуальна тема, тому що ми розуміємо, що завтрашній день всього світу – це все одно на першому місці атомна енергетика, про що переконалися уже всі країни, навіть і Німеччина якийсь свій час відмовилася і зробила велику колосальну помилку від атомної енергетики, а зараз її поновлює. Скажіть, будь ласка, ну, безпека, ви мене вчите постійно, що це на першому місці. Скажіть, будь ласка, поточний стан безпеки нашої атомної енергетики, особливо в умовах війни зараз. Як ви оцінюєте? Ну, це дуже таке широке питання про безпеку. Але взагалі можна сказати таким чином, що всі наші атомні станції, всі наші енергоблоки, які контролює Україна, ну, за випадком Запорізької атомної станції, працюють зараз безпечно. І ядерна саме безпека, вона знаходиться в тих режимах, вона відповідає повністю всім нормам і правилам з ядерної традиційної безпеки. Які диктуються як міжнародними правилами, так і нашими національними. Так, так. Я скажу навіть, що спостерігається навіть зменшення кількості порушень в режимі роботи атомних станцій в порівнянні з минулим роком і позаминулим роком, то ми бачимо, що ядерна енергетика зараз вона безпечна. І саме ядерна безпека, вона виконується в повному обсязі. Чи правильна думка, яка от приходиться чути зараз від різних коментаторів, не обов'язково це профільні експерти, а це політики, що ми можемо, одна тільки небезпека є відносно безпеки атомних станцій, що можуть в результаті військових дій порушуватись інфраструктура і будуть лише аварійно відключатися атомні станції, тому що тверезі людини не прийде в голову, щоб влучати по атомній станції, тому що це вже ризик ядерної війни. Так,
то саме так воно і є. Всіми міжнародними меморандумами, там, договорами є прописане все це діло, що ніхто не буде там стріляти або пускати ракети саме на ядерний енергоблок. Але ж ми бачимо з вами, що з нашими братами це не дуже виходить. Всі ці домовленості, які міжнародні домовленості, вони не виконуються. І ми бачимо, що літають ракети, і літають над майданчиками атомних станцій саме. Захоплена була майданчик Чорнобильської станції, Запорізької атомної станції, в Харкові оцю Харківську. Харківський об'єкт, джерело нейтронів. Так, ну, це дуже, але енергетична структура зразу була одразу розбомблена. Так. І це небезпечно, і ми всі це розуміємо. Але ми теж розуміємо, що там стріляти ракетами на ядерну установку – це теж небезпечно і для тієї країни, яка це робить. Робить, ну, це ключове. Тому це не робиться, але ми теж і всі фахівці розуміють, що ядерний об'єкт можна зупинити, якщо цю енергію, яку виробляє атомна станція, нікуди буде дівати. То не буде трансформаторних підстанцій, мережі електропередачі. І от ці об'єкти потрібно захищати. Що додатково було зроблено, не розкриваючи якихось таких спеціальних вже інформацію, яку не можна оголошувати. Була проведена додаткова якась робота для того, щоб інфраструктуру якось убезпечити від можливого руйнування? Так, це все робиться. І на майданчиках атомної станції робиться. І будуються захисні споруди, які захищають оці трансформаторні підстанції. Але ж ви розумієте, що оці, як вони, ми звикли російською, ОРУ, відкриті розпределительні устройства, вони відкриті, і там ніякого захисту немає. Ну, ми можемо захистити якісь там стінки, поставити з бетону, чи чогось таке насипати. Да, але це від тільки осколків, а від прямого влучення це не спасе. Тому оці трансформаторні підстанції, які є на майданчиках атомної станції, вони захищаються. Ми захищаємо, будують там на Екоенергоатом захисні споруди. Так, це чутлива така інформація, вона в тиші повинна бути, вона таємна. І не розповідають, де, чого і що зробили, але робиться. Мені по-доброму вразило, що на конференції йшла не тільки питання обговорювалося, безумовно, це було одне з центральних місць щодо безпеки станції, а ми говорили про майбутнє з точки зору побудови нових енергоблоків. Розмова була, це достатньо дискусійна, щодо електростанцій, малих блочних модулів. І ми говорили про майбутнє. Наскільки на сьогоднішній день, ну то, що війна, це можливо не на часі, але наскільки ви бачите перспективу в майбутніх в тих процесах розвитку мережі станцій? Ну, якщо подивитися на світовий досвід, то ми бачимо, що всі розвинуті країни, вони розвивають ядерну енергетику. Так, да, не в тих масштабах, які було там в 60-х, 70-ті роки, коли там кожен рік запускалося по 10, а то по 15 блоків. Зараз такого немає. Але ми бачимо, що і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, і інші країни, наші європейські країни, всі практично мають програми, по крайній мірі, розбудови ядерної енергетики. І це робиться. Я не беру вже в розрахунок Китайську Народну Республіку. Коли я з ними починав працювати 15 років назад, у них було 10 енергоблоків, а зараз у них 56
енергоблоків. Хто на першому місці по кількості енергоблоків чи подужності загальній? Сполучені Штати Америки. У них скільки блоків? Ну, порядка 100, я зараз не знаю, 98, ну, біля сотні енергоблоків. То саме вони і зробили той такий поштовх, що всі почали займатися цим самим. І це дуже вигідно, і це економічно вигідно. Якщо б не було цих аварій, які були на Three Mile Island, на Чорнобильській станції, на Фукусімі, то ще більш би розвивалося. Але це теж досвід. І ми розуміємо, що технічні технології, вони завжди несуть з собою небезпеку. Все залежить від ризику, який спільнота може приймати. Ми ж користуємося з вами автомобільним транспортом, літаками літаємо, аварії, і таке інше, а це все ж ризик. То і ядерна енергетика, нема нульових ризиків взагалі. Ми з вами живемо в умовах ризиків. Ну так. Критична інфраструктура, не випадково слово критична називається. Вона так, критична, але... з точки зору економіки, з точки зору безпеки теж вона так, критична. Так, так. Але ми з вами робимо таким чином, щоб ці ризики знизували, зменшувалися. І оце і наукові установи, науковці, інженери на атомних станціях працюють для того, щоб зменшити ці ризики і щоб ядерна енергетика була більш безпечна. Скажіть, будь ласка, як розмістити по ранжиру, по ступеням? Хто сьогодні з точки зору побудови більш ефективних, безпечних, ну давайте, великих енергоблоків, на якому місці знаходиться в світі? Тому що лідери, це відомо, ви називали Сполучені Штати, вже Китай лідер, ну, Російська Федерація завжди була лідером. Індія багато будує, велика країна. Скажіть, як от можна їх розподілити по місцям? У кого більш ефективні станції, менше собівартість і більша безпека? Ну, чи так не можна? Вони майже всі на одному рівні знаходяться. Щодо рівня безпеки і щодо рівня економічних якихось показників, то тут потрібно сказати, що багато вже старих енергоблоків є, які не відповідають сучасним вимогам з безпеки. І вони постійно виводяться з експлуатації. А замість них будуть будуватися нові станції. Україна теж, ми вийшли на той рівень, коли наші енергоблоки вже майже відпрацювали свій ресурс, ми продовжуємо цей ресурс за допомогою там і обґрунтувань, і заміни обладнання, і таке інше, але рано чи пізно будемо знімати з експлуатації, і потрібно тому будувати нові енергоблоки. І коли ми провели аналіз сучасних енергоблоків, які є на ринку і можна буде придбати їх і поставити у нас в Україні, то зараз це IP-1000, які пропонуються будувати у нас майже 9 реакторів, то вони і безпечні. Але взагалі вперед, якщо дивитися в майбутнє, то ми розуміємо, що ці енергоблоки теж можна зробити ще більш безпечнішими. Ну, ми розуміємо, що, ну, дивіться, поставили енергоблок, закрили його якимось конфайментом, значить, це рівень безпеки, як соблюдається. А якщо ще один конфаймент поставити, а потім ще один, то можна ще безпечніше зробити. Але наступає той час, коли тоді така станція, яка буде видавати електричну напругу, вона буде неконкурентною на ринку. То тут потрібен якийсь баланс, щоб зробити таким чином безпека і економіка.
Наскільки років зараз ті станції, що проєктуються, енергоблоки, наскільки років в умовах, що ми приблизно маємо весь арсенал продовження термінів експлуатації, наскільки років роботи розраховуються? Це 50, 80 років, 100 років, можливо? Ні. Ну, наші енергоблоки були розраховані на 30 років оце радянського проєкту. І зараз вони продлеваємо строк експлуатації цих енергоблоків там, на 10, на 20 років. Там. Скільки це можна буде зробити з точки зору безпеки саме? А нові енергоблоки, це взагалі вони зараз проєктуються на 60 років. На 60, так. При можливості потім продовження терміну експлуатації. Так що можна говорити і про 100 років. Даже старі енергоблоки зараз в Сполучених Штатах Америки, деякі, будуть продлюватися до 80 років. Це при умові, що вони можуть корпуси. Так, Віджигання корпусів – це головна проблема наша. Ну, не віджигання, а просто стан корпусів. Стан корпусів, да, їх розпухання в результаті радіації, і треба їх відновлювати. І тут є питання, я знаю, від ваших колег, які теж мене формували. Як ви ставитесь, ну, можливо, це ви можете філософськи на це відповісти, на місце і роль малих модульних станцій, про яких постійно мова йде, що треба їх будувати в Україні. Порівняно з великими станціями, тисячниками, там більше тисячі. Взагалі, от, коли ми говоримо про безпеку атомних станцій, то всі оці аварії, які були, на атомних станціях, це цей досвід аналізуючий. Ми бачимо, що це взагалі не спрацьовують іноді активні системи безпеки. А проекти вже нові, які йдуть, там багато вводиться пасивних систем безпеки, які працюють взагалі. Є там напруга електрична, там як от в Фукусімі там не стала і така аварія трапилась. Чи нема, вони будуть заглушатися самі, розхоложуватися самі ці. І от саме з цими системами безпеки можна це. Малі модульні реактори, ті проекти, які зараз, будемо говорити, обговорюються, вони саме використовують ці пасивні системи безпеки. І якщо це піде, взагалі зараз то ще немає жодного проєкту малого модульного реактора, то це буде прорив. І ми можемо їх будувати спокійно там в кожній районі, при великих там містах, і зробити таким чином, щоб замінити нам всі оці старі наші теплові станції електричні. Тобто буде про більш локальні такі розповсюдження малих станцій. Так. Угу. Взагалі це потрібно для того. Базова енергетика потрібна, великі блоки потрібні, щоб держати систему. Але потрібні ще енергоблоки, які будуть регулювати. Угу. Регулюючі можливості потрібні, а це тільки малими. Малими. Це тепловими станціями можна робити, да, гідростанціями можна робити. А ви ж розумієте, що наша теплова повністю зараз в такому стані знаходиться після обстрілів і в дуже поганому стані. Гідростанції теж саме. Тому і ми націлені на це, щоб будувати якісь інші конструкції, які будуть от, називатися малими модульними реакторами. Які це будуть реактори, я ще не знаю. І ніхто зараз не знає, тому що їх ще немає. Коли з'явиться, тоді ми побачимо і будемо аналізувати. Ви якраз та людина і та установа, де сходяться буквально всі аспекти, які торкаються атомних станцій, їх діяльності, безпеки, побудови і так далі, що врешті-решт оцінку кінцеву видаєте як наукова установа, точніше експертизу, яку потім вже закріплює печатками там,
наші регулюючі органи, включаючи Енергоатом, ну і Євроатом, який слідкує за всім. І ви можете оцінити сьогодні, мені здається, стан готовності наших професійних кадрів не тільки для участі в функціонуванні, в роботі атомної станції, вони у нас забезпечені фахівцями, всі станції працюють, значить фахівці є, значить вони готуються. Коли мова йде про побудову нових, де наша питома вага участі в якомусь секторі, який, ну, можливо, навіть на аутсорсинги веде свою роботу? Тому що раніше, ну, я пам'ятаю, я ще починав працювати з Харківського фізико-технічного інституту, мені сторожили, яких вже немає в цьому світі, розповідали, як починалась робота взагалі над мирним атомом, не тільки мирним, а атомною енергетикою, ХФТІ, в інституті Курчатова, які були, ставили завдання, як, наскільки я сам закінчував, ну, факультет, який називався ядерне відділення фізфаку, а потім це був фізтех Харківського університету. Готувалися кадри, і, ну, звичайно, в кооперації, значить, з країном-партнером тоді будувалися станції. І приблизно, ну, хоча б не 50-50, ну, щось таке близьке, порівняна участь була. Наскільки сьогодні ми можемо розраховувати, враховуючи, що будуть головними забудовниками, це вже нові організації, наша участь в роботі, в проєктуванні, в інноваційних якихось рішеннях, безпеці цих фінального вже продукту? Чи просто ми приймемо те, що під ключ побудовано кимось? Багато чого Україна може робити сама. Багато. Ми можемо зробити, ну, повністю турбінний острів на турбоатом, ядерному майданчику, і побудувати і турбіну, і генераторні установки. Ми можемо робити насоси. У нас є підприємства такі. Та всі під час війни вони пошкоджені, там, і люди кудись пішли, там, виїхали в інші країни. Але цей досвід є у нас, і ми будемо це робити. У нас є, ми можемо будувати системи контролю, ми можемо цей імпульс радіо, ці такі підприємства, які Хартрон. Хартрон, да. Так. Але ми не можемо будувати реакторний острів. Ми не можемо робити корпуси реакторів, тому ми частину обладнання будемо закупати. Але це все можливо. Це все можливо. Потрібна тільки воля, політична воля потрібна і підтримка держави на цього. Як свій час, якщо це буде, то будуть і у нас, і будуть і самі. Ну чого, китайці все ж можуть. Вони ото коли поставили свій перший радянський блок ВВР-1000, то викрутили у росіян руки повністю, таким чином, що вони передали всю передали. Документацію, всі технології їм передали. І зараз вони будують корпуси реакторів. І вони говорять, які там у вас проблеми з Хмельницьким блоком? Ми зараз то давайте ми самі і профінансуємо, чогось на Енергоатом відмовляємо в цьому, але, ну, є політичні, але причини. Політичні причини. Мало того, вони ото почали будувати IP-1000, китайці. І вони вже 4 блоки у них працюють, IP-1000. І теж у них є вся документація? Я не знаю. Є у них, ну, якщо теж будують, Китай, да. Так. За 10 замками. Да. Але у них на першому блоці було 35% обладнання китайського, а все остальне вони закупали. А на четвертому блоці, коли вони вже добудували, 85% було все китайське вже. Да, це вони перерисують на свою рисову бумагу і роблять дуже гарно. І у них заводи такі гарні заводи, що я просто-напросто то був, подивився. Да. Підготовка кадрів.
На якому рівні зараз? Тому що в свій час наводились цифри, це декілька років тому, що майже на спеціальності, які пов'язані з роботою атомних станцій, було просто обмаль тих, хто поступав в університети. Ті кафедри, які готують фахівців для атомної енергетики, це в основному Київська політехніка, Одеська політехніка і Львівська політехніка, вони, їх вистачає зараз для того, щоб підтримувати оце все, що у нас є. Мало того, ці кафедри вже націлені на те, щоб готувати фахівців для управління реакторами IP-1000 і навіть малими модульними реакторами. Там нам Сполучені Штати, Арагонська лабораторія, в частності, значить, вони допомагають готувати наших студентів по цим напрямкам зараз. І це важливо. І готуються і підручники, і готуються інші там навчальні матеріали для того, щоб наші фахівці були обізнаними і знали, що це таке, і як цим робити. А війна наклала свій відпечаток такий, що ми дуже нам все пошкодило. І університети, і наукові установи. І це не тільки те, що розрушені там корпуси і таке інше, обладнання, лабораторії пошкодили. А люди, саме головне, люди, багато людей виїхало за кордон. Я це мав на увазі також. Багато людей виїхали в інші міста, вони відірвані. Навчання проводилося в режимі онлайн. Це дуже погане навчання. Там можна ще якось шкільною програмою, якось там дітей зацікавити в цьому. А коли студент і він готується саме управляти ядерним реактором, і ото в режимі онлайн, це не гарно. Як для мене, я сам читаю лекції в Київській політехніці, для мене це дуже важко, тому я хочу відмовитися від цього. Але оцей людський фактор, це дуже погана річ, коли ми школа, порушуються школи. А ці школи, вони ж, ви знаєте... Це головне. Це школа і тоді вони формуються роками. Да. Це десятиріччями вони. По книжкам не вивчиш. Так. Да. Самотужки. А молодь зараз мало йде. В науку, в освіту дуже мало молоді приходить. Ну і в індустрію, тому що, перше, багато галузей вже зруйновано. А ця існуюча галузь теж не дуже приваблює людей. І Збройні сили України потрібно теж. Так, і потребує проблем мобілізації, бронювання і так далі. Вона дуже актуальна. Скажіть, будь ласка, на мою думку, на думку багатьох людей, була свій час зроблена велика помилка з зупиненням роботи Чорнобильської атомної станції, ну, по крайній мірі, двох блоків. Нема зараз ще вже на актуально, щоб відновити роботу? Та ні, зараз вже неможливо це зробити, тому що вже і реакторів самих немає. Ні, вони там є, але вони вже не готові і не будуть ніколи запущені. І палива ядерного цього немає для реакторів РБМК. І взагалі ці реактори РБМК, вони були небезпечними, я вам скажу. Я сам працював на Чорнобильській станції, і я знаю всі ці моменти, які ми... Хоча я вам скажу таким чином, що коли почали ото зупиняти енергоблоки на Чорнобильській станції, а перед тим була велика програма по їх модернізації, яка фінансувалася зі Сполучених Штатів Америки. І ми тоді привели ці енергоблоки, майже три енергоблоки. Три, ну два з половиною тоді говорили. І перший, і другий, і третій. Якщо б не було той пожежі на другому енергоблоці, то і третій був блок. Тобто і другий блок був би. І тоді, в 95-му році, я пам'ятаю,
третій блок увійшов у десятку кращих енергоблоків світу. Це був 95-й рік. Да, це по енерговироботки, по тому самому Кіуму, це був і по безпеці саме. Тому це була політична така гра. Це була політична гра, да, під тиском міжнародної спільноти. Міжнародної спільноти Україна зупинила ці енергоблоки. Хоча вони могли би ще працювати до, по крайній мере, вироботки свого ресурсу. Свого ресурсу. Так. Це 30 років. Да. І ви дивитесь на Ленінградська атомна станція, Курська атомна станція. Вони працювали? Да, досі працюють. Mm-hmm. Проблема імпортозаміщення взагалі цікавить економіку України, раніше цікавила, потім зараз, звичайно, не час про це думати, але імпортозаміщення, точніше, що ми маємо в стані зробити на діючих станціях, враховуючи, що постачання багатьох складових – це постачання було з Російської Федерації, як зараз взагалі справи, ну, скажімо, з паливними елементами – це політика переходу на Вестінгаус, адаптації цих паливних елементів, що успішно робиться в Україні. Що інших складових для атомних станцій? Можливо, без деяких деталей, оскільки це така тема, що вона не обов'язково публічно має в деталях обговорюватись. На вашу думку, як іде цей процес щодо наших власних рішень щодо складових діючих атомних станцій? Ну, я скажу, що це все, що ми постачали із Росії, вже давно можна було самим зробити. Давно. Але цим не займалися. Ну, це було достатньо і вигідно, і удобно там. Ну, і був купити, там, бізнес ще був влаштований на тому, щоб постачати паливні твели взамін на електроенергію, цю продавати. І... Так, я скажу, коли ці твели, цей проєкт нам прийшов в 98-му році, тоді я пам'ятаю, я був залучений до цього проєкту, коли сказали, ну, потрібно вам диверсифікацію зробити, паливо, ну що ж мої яйця в одній корзині тримаєте, треба хоча б хоч дві було. А наші не хотіли. Не хотіли цього робити. І всякчески там налажений бізнес був, да. Так. Тому ото Дедешковський підписав цей контракт з Вестінгаусом. Так. І цей контракт, як він був зроблений? Зібрали всіх тут з відділів ядерної безпеки на атомних станціях, з Харківського фістеху людей, грамотних інженерів, і відправили в Сполучені Штати на Вестінгаус, і вони там сім'ями 4-5 років вони там навчалися. І вони не тільки навчалися, а вони робили. Вони робили проєкт оцього палива для наших реакторів. І тобто, коли говорять, це паливо Вестінгаус, ні, це наше, українське тобто, паливо. Там просто вже зроблено, перший етап адаптації. Зроблено воно на заводах Вестінгауса, так. А потім другий етап адаптації, це вже наші фахівці адаптували вже на місці тут. Так. Це, але розробка? Це теж, знаєте, про це мало хто знає, те, що зараз ви сказали. Що не просто готові для інших станцій паливні елементи постачалися, а ми їх потім пристосовували. А там же вони розроблялися максимально адаптовані. Так проти була Росія, проти того, що ми це паливо. Це ринок, вони на всі конференції, коли я там ще їздив туди, там до Москви, і вони говорили, да, це ж небезпечно, ви там всі, там буде другий Чорнобиль у вас. Та ви що? Подивимось, буде чи ні. Ми зробили всю проєктну документацію, всі експертизи зробили наші співробітники, українські співробітники. Це Державний центр з ядерної традиційної безпеки фахівці. І ми зараз дивимося за цим. Дослідницька експлуатація пройшла, все нормально.
І виявлялись дефекти, але вони як виявлялись, так їх і виправляли, ці дефекти. І зараз це паливо краще, ніж паливо ТВЛ концерн. Краще. Досконали все, так, що можна тільки. Скажімо, пройшла конференція. Ви і без конференції знали, які є інновації, які знахідки, які нові розробки є. Що вас більш вразило, ну, скажімо, за останній рік і в результаті слуховування доповіді на конференції, чого досягли наші науковці, працівники нашої атомної енергетики, ну, в яких, умовно скажемо, в новаціях? Можливо, в імпортозаміщенні? Ну, і в імпортозаміщенні, і в використанні різних нових матеріалів, і в розробці якихось проєктів систем безпеки саме для атомних станцій. Це ми могли б і більше зробити. Але війна. Але війна, вона от накладає свій от такий штрих, що ми дуже багато чого не можемо зараз робити. І хоча от науково-технічну підтримку галузі, наші наукові установи і наші університети, вони виконують в повному обсязі. Важко їм, але виконують. Чи еквівалентна фінансова допомога з боку атомної енергетики, враховуючи, що в свій час ці станції, які сьогодні діють, так, на них багато грошей було витрачено на продовження термінів експлуатації, але інвестиції були зроблені ще 30 років тому, як ви сказали. Тобто вони вже працюють, приносячи чистий прибуток, даючи найдешевішу енергію. І здавалося б, що оця дельта між нашими тарифами і те, що стільки коштує сьогодні атомна енергетика, враховуючи те, що сьогодні витрачається там на ті складові, що ви назвали, чи достатньо цього, чи еквівалентно те, що може дати фінансова атомна енергетика, щоб більше зробити робіт? Тому що у мене складається все-таки враження, що ну така вже йде економія, ну і така дотація з боку атомної енергетики, іншої енергетики, ну, відновлювані там просто, я вважав, що це була велика шкода для економіки України, зроблена так званими тарифами, які були набагато більше, і вони дотувалися з боку бюджету. От тут ви бачите резерв, чи бачите можливість, це і в сьогоднішніх умовах можна було про це говорити? Можливо про це говорити, але якщо подивитися на нашу енергетичну компанію на «Екенергоатом», то вона ж постійно знаходиться на банкрот. І не вистачає коштів. Чому? Вона коли вона коштів. Найприбутковіша організація. От наприкінцево, вона датує багато галузей інших. Датує. І нічого з тим. От зараз, коли вже вона стала акціонерною товариством, і там вже наглядову раду обрали, мабуть, керувати вже грошами будуть вже інші люди, а не указівкою зверху, там, з Верховної Ради чи з Кабінету міністрів, що, а віддайте гроші туди. Хоча все одно, хоч вона акціонерна компанія, вона ж більшість акцій вже належить державі, державі, да, і вона підпорядковується вона Кабінету міністрів. Так. Що зараз з Запорізькою станцією? Чого можете зараз сказати? Вона не працює, не генерує, так? Не генерує, не працює, але ходять такі чутки, доносяться, що окупанти бажають запустити один енергоблок. Як це їм вдасться? Заплатити за енергоблок? Ні, запустити. Запустити? Так, запустити один енергоблок. Я не знаю, який, може, де другий або шостий, там, де паливо стоїть ще російське, то може таке статися. Я не думаю, що останні всі блоки, вони з американським вже паливом, і я не думаю, що вони ризикнуть
запускати з американським паливом. Але якийсь той чи другий, чи шостий можуть запустити. Інфраструктура дозволить передавати цю енергію? І куди? Ж, ну, за вашою оцінкою. Інфраструктура є. І якщо її немає, то це не проблема зробити, по крайній мере, щоб опалювати там якийсь регіон, який їм потрібен. Але якщо дивитися в майбутнє і коли станція перейде під контроль України, то це дуже буде велика проблема для нас. Ми не знаємо, в якому стані знаходиться там обладнання. Ми не знаємо, в якому стані знаходиться там персонал. Тому це дві складових. Обладнання і персонал – це дві складових безпеки. І якщо їх не буде чи там, то це небезпечно буде. Тому і треба готувати персонал туди. І треба готуватися для того, щоб заміняти там обладнання якесь. А перед тим потрібно зробити обстеження. І це велике буде обстеження. Я от дивлюсь зараз по дорозі, там, ото, коли на Чорнобиль їжджу, там постійно там дві-три машини розмінування стоять, там іноземні, які там займаються там гуманітарним розмінуванням цих територій. А там ми не знаємо чого. Там можна обстежувати всі комунікації, всі трубопроводи, все дивитися, коли хоч там є і місія МАГАТЕ, але фахівців з МАГАТЕ не допускають до багатьох приміщень туди. І ми не знаємо, чого там творять і чого роблять. Можна вірити своїй тільки національній структурі. Тому я так от, по моїм оцінкам, це буде 3-5 років, щоб запустити нам Запорізьку станцію після повернення. Які проблеми, на ваш погляд, є найбільш важливими, можливо, небезпечними, з якими, в принципі, ми можемо, ну, крім бомбардування, ми це давайте виключимо, а в самій роботі атомної станції, з якими можемо зіткнутися найближчий рік-півтора? Тобто, забезпечення паливом, забезпечення збірками, поглинаючими елементами, забезпечення аналізу щодо термінів експлуатації атомних станцій, там, якісь там, ну, обладнання, щоб чи сконструювати, чи зробити, замість того, що виходить з ладу. Щоб дієздатність вона була продовжувалась на такому рівні. Важко сказати, дати відповідь на це питання, тому що зараз вже інформація по ядерній енергетиці повністю закрита. І нам не все відомо, що там є. Але адміністрації працюють, ремонти проходять, обладнання є. І не тільки те, що ми там виготовляємо на наших українських заводах, але нам допомагають чехи, нам допомагають інші країни Європи. І саме з обладнанням. То я думаю, що великих проблем не буде у нас з атомною енергетикою. І з паливом не буде. Ну, Вестінгаус працює, ви все добре. Ви вже переконали в цьому, так. Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, от дивіться, ми дуже, у нас був короткий ефір. Ну, я не рахував час, але десь умовно 45-50 хвилин. Таку вичерпну картину нашої ситуації навколо станцій, як вони діють, як вони забезпечені, їх перспектива, взагалі загальні тренди, це ви зробили вперше, от за моєю інформацією, для серед публічних виступів, які приходилось чути. Тому, дійсно, велика подяка, що ви у нас є, що ваша є унікальна установа, і що ви дієте дуже активно в цій сфері, таким чином забезпечуючи економіку України. Дякую вам. А я дякую вам за запрошення. Дякую. Шановні друзі, це був академік Національної академії наук Анатолій Володимирович Носовський, керівник провідної установи, яка відповідає і за безпеку атомних станцій, і за багато аспектів діяльності атомної енергетики в Україні. Я думаю, що ви вперше почули багато нових цікавих речей, яких ніколи до цього просто не були
здатні ознайомитись. І сьогоднішня розмова дала, можливо, оптимізм не тільки мені, а й вам. Атомна енергетика України є, і вона обов'язково буде і буде розвиватися. Будь ласка, діліться нашою цією програмою. Обов'язково ставте лайки, будь-які позначки. І таким чином ми ще більше охопимо круг людей, які познайомиться з цією дуже цікавою інформативною передачею. Дякую всім.